Одне з найбільших національних свят розпочинається у Сполучених Штатах. Відомий у всьому світі День подяки має давню історію та багаті традиції. Головне – це день, коли члени родин, як далеко б не були один від одного, збираються разом, щоб поспілкуватися, поділитися і сумними, і веселими, та зарядитися добрим настроєм перед тривалішими святкуваннями – різдвяними. Затори на дорогах, велелюдні аеропорти. Американці масово їдуть через усю країну до родин. Щоб традиційно разом із найближчими відзначити одне з найбільших та найвідоміших національних свят – День подяки. Його відзначають у пам'ять про події 1621 року, коли жителі Плімутської колонії святкували урожай. Його зібрали після голодної зими, пережитої завдяки допомозі індіанців. Цього року погода змусила декого переглянути плани. Через ранні сніги в кількох штатах скасували або відклали сотні рейсів. Ми прямуємо до родичів у Північну Каліфорнію. Ми знали, що це буде шалена подорож, тож приїхали до аеропорту на 3 години раніше. Це при тому, що зазвичай я люблю або щойно в аеропорт і зразу в політ. А на Західному узбережжі ситуацію ускладнив дощ. На автотрасах теж не надто комфортно. Охочих до поїздок забагато, виникли багатокілометрові затори. Сталося кілька десятків аварій. Тим часом на індичих фермах нині гаряча пора. Адже головна страва до Дня подяки – смажена індичка. Саме нею, за легендою, пригощали колоністи запрошених індіанців у 17 столітті. Через дедалі популярніше в країні вегетаріанство натуральну птицю останнім часом потіснили виробники так званого м'яса з рослин. Нині ця продукція становить 5% ринку. Останні приготування напередодні тривали. Зокрема, до найвідомішого параду на це свято, який в Нью-Йорку з 1924-го щороку влаштовує компанія роздрібної торгівлі «Месіс». Цього року публіка побачить чимало улюблених героїв дитячих книжок і мультфільмів. Супроводжуватимуть фігури клоуни, музиканти та команди черлідерів. Та ще напередодні кілька сотень людей прийшли подивитися, як надувають фігури. Я вважаю, що піти сюди набагато краще, ніж до школи, бо я вже в 3-му класі, і ми там зазвичай тільки працюємо. Лише на перервах можна погратися і поговорити. А тут крутіше, ці надувні фігури справді круті. Тим часом троє астронавтів НАСА на Міжнародній космічній станції День подяки вже почали відзначати. Вони привітали співвітчизників, розповіли, що значить День подяки особисто для них, та поласували традиційними стравами – індиком та соусом із журавлини. Втім, виглядали страви незвично, адже були в спеціальних упаковках для космічних подорожей. На північній півкулі, де розташовані Сполучені Штати, зараз лише розвиднюються. Тож приємного свята усім, хто там прокидається. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».